Перечитав каменти і надихнувся. Не буду тут виводити скріни, а то знову всі образяться і почнуть у спам ломитися, а мені ліньки там колопатися от чесно. Один малює камент на 200 знаків, прочитавши назву ролика і подивившись картинку. Інший тягає по всьому Ютубу один і той самий текст місяцями. Третій висловлює свої фіза пунктами і запевняє, що пенс займається не тим, не там і не так, і взагалі час на пенсію, напевно, бо Трампа обрали, і вже він наведе лад, усіх на місце поставить, особливо пенса, звісно. Ось відразу всім таким відповім. Усім, хто захищає тут своїх кумирів, яких пенс випадково чи ні, але посмів згадувати в роликах каналу. Слухайте, вашим кумирам абсолютно безмежно, повністю і безроздільно чхати, на вашу думку. Рівно з тієї вежі, на висоті якої вони перебувають. Якщо для вас це новина, то мені вас навіть не шкода. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з Україною. Спостерігаючи зараз бурління овен у всіх змі та інтернетах у спробі вгадати, який же шматок пирога виділить усім охочим Трамп, я змушений вас приголомшити, та він навіть не підозрює про ваше існування. Тільки якщо ви принесете особисто йому гроші або популярність, тільки в цьому випадку він зверне на вас свою найвищу увагу. Ну, які ж ви смішні. Причому я сьогодні не про вас брався, я про політиків, яких ви понавибирали. Не завжди і не скрізь особистовий, звісно, але в мене таке відчуття, що середня температура за коментарями в Ютюбі прямо корелює з якістю політиків у всьому світі. Я в одному з роликів говорив про те, що світом зараз править боягузтво і жадібність. І просто з кожним місяцем життя переконуюся в тому, що ця тенденція зростає і шириться. Причому секта прихильників цих двох напрямків подальшого розвитку людства настільки криклива, настільки блискуча, настільки миготлива, що у мене виникають великі сумніви в тому, що людство зможе дожити до 2100 року. Мене то вже точно на той час не буде тут, але якщо ми хочемо, щоб тут залишилися наші нащадки, треба якось не знаю, книжки може почитати, а, люди? Я, до речі, не хотів про це говорити. У нас на фронті повно питань, донатів бракує, хоч плач, але у Каментах мене трохи завели, тож буду про це сьогодні теж. Цікаве спостереження після приходу Трампа попливла стара добра Європа, не вся, але багато лідерів. О, так, щас замирять, о, щас все закінчиться. Про це вже болтають десятки, а може, й сотні ТГ-каналів та й просто інтернет змі. Ресурсів немає, люди закінчуються, треба щось вирішувати, так далі тривати не може. І послухати таких діячів цілком щиро, начебто, вболівають за країну, за майбутнє, за миру мир, а подивитись в очі. Звичайний боягуз, яких не просто хоч греблювати, а ім'я їм легіон. Там мама допомогла в житті, там і з ким треба бухонув, тут тато звів, тут просто пощастило. Чудове життя було, чого ще можна бажати, ось тільки ТЦК тепер раптово в засідках, сидячи сюди. Із країни не випускають, тому що резерв плюс не ставив і не планував. Але за ЗСУ з дітства і навіть донат п'яні колись відправив. Про що теж правда на ранок пошкодував, бо негінне не вистачило, довелося давитися якоюсь стелею. Мрія у багатьох панів старого світу така сама. Та що гріха таїти? У наших ця мрія прям випирає з усіх штанів і виступів, наступу, а точніше, поверненню ситуації, як раніше, Україна мерзенна заважає. Там тобі нафти зі США нальють, там російський газ знову купувати можна. Вважаю, два стволи тебе люблять, а ти ще іммігрантів гладиш. Аби швидше, і щоб як раніше. Те, що як раніше апріорі неможливо дрібниці, коли людина одержима мрією її складно зупинити. Так і злетіли маски з лідерів європейських країн. Мовляв, Трамп прийде і помирить. Горизонт планування на рівні ширинки. Самим то страшно. Та щас чубчик все розролить. Лише в листопаді стає потихеньку зрозуміло, хто кому який партнер і шановний союзник, тому що до того йшов суцільний маскарад. Там ми за Україною, там, тільки в підсумку на півшишечки. Отже, у нас стадія піхом перехафори. Чому? А тут Трампа ж обрали. В іншій скука країні. В іншій країні скука з іншими інтересами. Ні, нічого не напружує точно. При одному погляді на перший реальний план Європи щодо нашої війни. Можна здивуватися, політ думки я грибу. Явно якісь мудреці на славу попрацювали, все врахували і жодного разу не осоромилися. Тобто військові європейських країн очкують і крутять педалі, хоч би щось встигнути з підготовки. І там усе прекрасно розуміють, їм же виправляти не еліті. Зате політичні верхівки. Як українські новини глянув, тільки іншою мовою. Причину не хочемо бачити, треба прибрати подалі привід, робити вигляд, ніби живемо по-старому. Туск звездить про переговори, великий помічник ти тицю гойдалку, хоча за фактом допомогли нам Моровецькому. та й багато інших про Туска, бо просто під руку попався. Так упопенно, що наш план перемоги замітка на полях. Ось де справжній шедевр. Дивлячись на цю мудрість, хочеться згадати цитату з однієї відомої пісеньки. Вона простаю тему. І буде все, як раніше, ми будемо процвітати, і мені на життя погане знову почне вистачати. Сподобалось мені дуже все, що диктор промовляв. Але в мене залишилося малесеньке питання. Я дуже радий, звичайно, що ось ось подорожчає нафта. А чого, якщо ні? Що буде, якщо ні? Ну серйозно, вам, міністри оборони, мізки топчуть за нарощування бюджетів у ВПК. А ви сподіваєтеся, що хтось прийде і за вас вирішить, аби на самі. Причому що просто вражає? В Україні, Європі та Росії і еліти, і простий люд ТМ сподіваються на Трампа однаково, що раз-два і готово, хоча я чув, що обрали Трампа все ж у США. Ну ок. Що ж мені це так нагадує. 19-й рік плакати і бігборди з написами зробимо їх разом. Нє. Як на мене дуже схоже, не один в один, тільки тому, що країни різні і що зе бізнесмен, звісно, як з Трампа балерина. В іншому зломаємо систему, зробимо всім добре, ну просто пописаному все. Відволікся, вибачте, мене теж емоції іноді розпирають. Про переговори, так? Звичайно, якщо раз на 30 секунд говорити переговори, рано чи пізно можна вгадати. Тут сперечатися не буду. Але нагадаю, що далеко не завжди справи йдуть за планом. Та й Трамп змінився. Якщо порівняти по відношенню до Європи особливо. Наприклад, несподівано для мене, пафосні крики я вийду з НАТО залишилися позаду. Замість цього натяк, що платити за оборонку в НАТО, будуть тупо всі. Подобається їм це чи ні, навіщо виходити звідти, якщо ти то якраз правил дотримуєшся? Нафту продасть, бо за ним стоять донори нафтовики. Не ображати ж їх. Зброю продасть. За ним роботяга, їм потрібні робочі місця, їх найпростіше дати за верстатом на збройовому заводі. Подарунки закінчилися. Це ясно вже і плісняві, того і бісяться в пошуках нових податків і поборів. Раніше Трамп погрожував звідусіль вийти, не спрацювало і не вийшов, правда. Вже не знаю, може не встиг і продовжить тепер, а може передумав і вирішив владарювати наповну. Зараз Трамп каже, що всі повинні башляти за оборонку, інакше їх вилюблять економічно. Хочете ви здати Україну, не хочете, а ви люблять. Не знаю, де тут пункт, як було раніше. Мені здавалося, ми не в ЄС, і не в НАТО, тому від нас тут узагалі нічого не залежить. Привіт, Європа! Якщо хтось думав, що Україну можна обв'язати бантиком в коробочці і здати, на твої проблеми це не вплине. Мріяти не шкідливо, так нам самим важко тому мріяти доведеться віддалено, а тим часом багато чудових країн навчаться витрачати гроші на снаряди замість мігрантів. На патрони замість соціалки та інші замість. Як завжди, ніхто поки що ніхто не знає та й знати не бажає. Але тупанні ніжкою кумедні. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!